Хто знає, як я міг стати? Павло каже. Помічником священника. Теж правда. Міністрант – це є той, хто допомагає священнику під час святої меси. Міністрар, тобто міністр. Всі ми дуже добре знаємо, що навіть у нашій державі є міністри. Тобто міністри, їхня функція є дуже винятковою. Це є люди, які роблять щось дуже важливе. Які маємо бути спеціалістами і дуже добре знатися на тій справі, яку ми робимо при вівторі. Тому прошу передавати один одному ручки, щоб кожен міг заповнити, зазначити відповідну відповідь в тестах. На завершення. Міністрант часто тримає в руці свічку. Як не згадати слова Ісуса з нагірної проповіді? Ви світло світу. Ваше служіння не може обмежуватися лише приміщенням храму. Воно повинно промінити на щоденне життя в школі, вдома, в різні середовища. Вчинки не приводять нікого до зла, навпаки. Підносьте інших своїм добрим прикладом життя. Про таку поставу ми молимося для вас, дякуючи за добре свідчення, яке приводить інших до світла віри. І ще одна думка святого Йоанна Павла. Похилами się dzisiaj nad tajemnicą życia i śmierci, o której czytamy w księdze Koheleta. Wszystko ma swój czas i jest wyznaczona godzina na wszystkie sprawy pod niebem. Катедра! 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 О, маньяки. Катедра! Показують, як водиченьки, а тут прості, смерть. Антон, дивися, вони не підходять. Давайте робити. Ви там можете робити. Ну що, в цьому часі я вже працював.